Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова 27 липня. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Будують як хочуть. У Львові місяць не можуть зупинити небезпечний самобут. Спочатку сусід обіцяв підняти дах на метр і спорудити мансарду, а в результаті виявився повноцінний другий поверх. Місце, де готують до операції. У дитячій клінічній лікарні облаштували сучасну інтенсивну палату. З допомогою цього обладнання стан дитини контролюють одразу на місці, а медсестра бачить все з екрану. 14 років болю. 27 липня – річниця Скнилівської трагедії. 14 років тому у людей під час авіаційного шоу врізався Су-27. Хто не встиг, той вже спізнився. Вступна кампанія, яка стартувала на початку липня, фінішувала. Прийом документів завершився у середу о 18:00. Кампанія 16-го року відрізнялася від попередніх, зокрема, форматом. Документи приймали виключно в електронній формі. З цьогорічними правилами абітурієнти могли подати до 15 заяв на 5 різних спеціальностей. Лідерами з кількості поданих документів стали вже традиційно Львівська політехніка і університет Франка. Були дуже великі черги. Всі комп'ютери були зайняті, оскільки було також навантаження на сервер і сам сайт не працював, сама система вона давала збої. Люди чекали півгодини, години. Така ситуація була на початку вступної кампанії у Львівській політехніці. Нині ж, в останній день прийому документів, дівчата-волонтерки відпочивають. Частину комп'ютерів навіть не вмикають. Сьогодні немає взагалі людей. За весь день була одна людина, яка хотіла зареєструватися, подати заяву. Олександра Володимирівна уже 15 років збирає заяви від абітурієнтів у приймальній комісії політехніки. Жартує, цього року курорт порівняно із минулими вступними кампаніями. У паперовій формі приймають копії документів лише від пільговиків. Таких в політесі нарахували близько 700. Був дуже великий наплив абітурієнтів. Цього року, звичайно, це все спростилося, тому що подають всі заяви в електронному вигляді. Хоча у приймальних комісіях визнають, електронна практика вступу трохи підклала свиню в вищій школі. У перші дні подачі документів система просто висіла. Коректно зареєструватись можна було лише вночі. Та і це ще не все. Усім абітурієнтам радять негайно перевірити статус своєї заяви у кабінеті вступника, аби не пролетіти. Кілька сотень є заяв, до яких не прикріплені в електронній формі скан-копії атестатів. Без них ми не можемо прийняти ці заяви і допустити їх до конкурсу. На жаль, система дозволяла подавати заяви без підвантаження цієї скан-копії. Попри це, Львівська політехніка цього року б'є усі рекорди – 60 тисяч заяв. Такими є попередні результати цієї кампанії. У Франковому університеті називають схожі цифри. Кажуть, уподобання абітурієнтів останні кілька років незмінні. Досить багато заяв, так, за попередньою інформацією, це факультет юридичної спеціальні справи, міжнародні відносини. Дуже великий попит на факультет іноземних мов, так, це англійська мова, переклад. Ну, економічні спеціальності традиційно популярні. Рейтингові ж списки обіцяють оприлюднити вже після 1 серпня. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Віталій Дорож. Головні новини Львова. Замість мансарди – цілий поверх і загроза для будинку. На свого сусіда поскаржилися львів'яни, у яких через будівництво на другому поверсі почали руйнуватися квартири. Йдеться про невеличкий будинок, загалом у ньому 3 помешкання, але через одного власника вони усі можуть стати тепер аварійними. Просинаюся я зранку, година, напевне, 9, дитина плаче. Дивлюся, він чомусь мокрий, в чомусь коричневому. І це все от звідти зі стелі капає на дитину. І от розійшовся цей гіпсокартон, між ним було шви видно, і з нього сочилося. Оце от видно з бетону, оця вода чи що. Ось так сім'я Івана Дзядика і дізналася, що сусід згори на дерев'яне перекриття поклав бетонну стяжку. А ось це будівництво – це його наміри трохи підняти мансарду. От тільки від такої мансарди затріщав увесь будинок. Бачите, жовті плями, то від, цього, від бетону. І де вже дирки поробилися, то цвяхи з тими, що гіпсокартон фіксують, вони від ваги просто вже вискакують. На дерев'яне перекриття влили бетонну стяжку, яка дала навантаження і 11 сантиметрів просіла стеля. Аби штукатурка не падала на голову, довелося встановити підвісні стелі, але і вони вже не витримують. Та сусід і далі мовчить. З журналістами говорити теж відмовився, а от робіт не зупиняє. Був викликаний власник даної квартири Юсько Назар, який з'явився до нас, отримав попередження, в якому ми йому дали
попередження про те, що він має призупинити дану будову. Розписався, що він отримав дане попередження, погодився про те, що він призупинить дані роботи. Ті ми будови. Були на тій адресі, викликали ще поліцію, тому що будова ведеться масштабно. Скарги до райадміністрації і прокуратури наразі без відповіді. Від 1 липня заява Івана Дзядика лежить і в міському архбудконтролі. Термін розгляду його звернення ще не вичерпався. Крім того, в нас є направлення на позапланові перевірки, і воно відбудеться в цього четверга. Тобто просто з тим об'ємом кореспонденції, яку ми отримали, і запитів на проведення перевірки, ми не можемо в термін тижневий все розглянути. Не думав майстер спорту лучник Іван Дзядик, що припинити самобуд буде складніше, аніж здобувати медалі на змаганнях. Я як паралімпієць просто шокований. Я як поїздив по заграниці і подивився, як там робиться, а що тут робиться. Трах-бах, підплатив, і всі очі закривають, ніхто не їде, ніхто навіть не зафіксує, навіть фотографії не зробить одної, що тут робиться. Вберегти цей будинок від руйнування, напевно, ще можна, аби тільки не легковажили ті, від кого це залежить. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, головні новини Львова. 28 військовослужбовців, яких доправили до Львівського шпиталю ще минулого тижня, зараз у стані середньої важкості. Бійці прибули двома бортами. Спершу 15 армійців приїхали із Харківського військового шпиталю. Далі за день ще 14 дісталися Львова із Дніпропетровська. Військовим від 20 до 52 років. Серед них декілька бійців були з важкими нейрохірургічними та травматологічними пораненнями. Стараннями лікарів вдалося чоловіків вести у стан середньої важкості. Зараз пацієнти усім забезпечені, втім у шпиталі завжди є потреба у донорській крові. Тож усі здорові чоловіки чи жінки можуть здати її на місці. Кров можна отримати тільки від донора. А донор – це є людина, яка прийде і здасть крові. Тому якщо є бажаючі, що можуть здати кров, звичайно, ми їх чекаємо з задоволенням тут і будемо брати, забирати кров. Бачать на відстані стан дитини. У дитячій клінічній лікарні з нуля обладнали інтенсивну палату для малечі. Там діти проходитимуть до та після операційні обстеження. Лікарям у цьому допомагатимуть монітори та інфузомати, які подарували благодійники. Пальчик, який ставиться на маленький пальчик, і він дуже чутливий, і він відразу відчуває зміни в настрої пацієнта, його, як він дихає, як відбувається його серцебиття. Але при тому пацієнт не відчуває від того дискомфорту. Малечі і справді комфортно. Про це говорить настрій. Чотиримісячна Ангелінка тут вже на реабілітації. Тиждень тому дівчинці зробили операцію, у неї була кишкова непрохідність. Тепер за здоров'ям маляти стежить комп'ютер. Дитина лежить спокійно, ми не чекаємо в чергах, не ходимо по багатьох кабінетах, дитина не виридує, спокійна. Мінімізувати до та після операційні обстеження, щоб зайвий раз не травмувати дітей, а ще вести постійне спостереження за дитиною – така мета інтенсивної палати. Бачимо, як дитинка дихає, ми бачимо, як б'ється її сердечко, з якою частотою, ну і як адекватно вона дихає. Все на моніторах. А ще, окрім моніторів, тут є інфузомати. Вони замінюють капельниці. З їх допомогою можна високоточно вводити одночасно два розчини – до прикладу, ліки і харчування. Медсестра може бачити стан дитини прямо з комп'ютера. Таку палату у дитячій клінічній лікарні зробили за польським зірцем. Це перспектива майбутнє за такими післяопераційними палатами. На жаль, ми тільки нам вдалося нарешті це зробити. Гроші на це обладнання – це понад 300 тисяч гривень дали благодійники. А техніку шукав благодійний фонд. Ми скомунікувалися з декількома різними компаніями, отримали декілька пропозицій по різних ціна-вартість. Вибрали разом з лікарем, тому що лікарям з тим працювати, співвідношення ціна-вартість. Фонд та лікарі думають вже над наступним проєктом. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. 14 років болю. 27 липня – роковини Скнилівської трагедії. Рівно 14 років тому на людей, які прийшли цілими сім'ями подивитися авіашоу, упав військовий винищувач Су-27. Загинуло тоді 77 людей, з них 28 були діти. Родини загиблих ще й досі не пережили трагедії, цьому і не допомагає держава. Про фатальне поєднання трагічного випадку із людським недбальством – дивіться далі.
я його провела зранку 27 липня, прекрасного, чудового сина. І більше я його не бачила. І я от 14 років все його чекаю. От з тим і живу. 27 липня чекали багато львівських хлопців. На Скнилівському литовищі святкували 60-річчя 14-го авіаційного корпусу ВПС України. В небі фігури пілотажу показували досвідчені пілоти першого класу. Чи син, він марив літаками. Це для нього було все. Чомусь вся квартира була завжди в літачках, в модельках. Запрошував, приходьте, це таке шоу буде. На шоу прийшли 10 тисяч людей, дуже багато дітей. Всі розважаються. У 12.52 Су-27 завершує фігуру на півпетля. Та не може набрати висоту. Літак зачіпає стабілізатором дерево. Далі врізається в інший Су на землі. Виконує 3 оберта і падає в натовп людей. Літак вибухнув і запалав. Син Віталія і Зінаїди починає тікати, та літак змінює траєкторію. Було нормально все, а тут весь низ. Травматичне таке розрушення грудної клітки. У людей почалась паніка. Микола Шевчук показує, в яке місце відійшов він з двома синами. Та вижив лише один. Ми бачили, як він йшов, і ми прийняли неправильне рішення, що ми почали втікати вліво від того. Нас воно збило просто, а сина зачепило і потягнуло. Андрійчику було лише 12, він помер у лікарні. Батько ще й досі не може пережити трагедії. Біль залишається. Тоді загинуло 77 людей. Причинами трагедії назвали погану організацію шоу, а ще помилки пілотів. Їм інкримінували відхилення від льотного завдання, низький професіоналізм і недбальство. Близько 250 були поранені. Ті, хто вижив, вважають це чудом. Галя, Женя, Назарчик, до себе підійдіть. А внука були пробиті ребром поламаним легені, і він не дихав. Закривав оченятка і каже: «Тату, я вмираю». Потім знову відкривав. Юрій вижив. Зараз він уже дорослий хлопець, а от його дядько і другий син Зінаїди і Віталія загинув. Він хотів стати медиком. Його 30 липня чекали на інтернатуру, а ми 30 липня його похоронили. Зрештою, покарання за авіакатастрофу понесло близько 10 людей. Зараз головні обвинувачувані льотчики уже на волі. Та з організаторів шоу ніхто покараний не був. Тому постраждалі звернулись до Європейського суду з прав людини. Однак жодних рішень він наразі не виніс. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова. На цьому ставимо 3 крапки. Більше новин шукайте на порталі «Західне» та мобільному додатку. Побачимось. Автобусний парк комунального АТП-1 поповнився 10 новенькими електронами. 5 з них уже працюють на одному із найпопулярніших серед львів'ян маршрутів. В середу зранку електронів розпочинається перший офіційний робочий день. До того їздили містом лише в тестовому режимі. Перш ніж виїхати на маршрут, проходять стандартний техогляд. Габарит стоп, поворот. Задній хід. Добре. Близько 7-ї автобус виїжджає із АТП на авіаційній та прямує на кінцеву зупинку маршруту номер 3А на вулиці Стрийській. По дорозі вже підсідають пасажири. Чудово, щоб тут зупинявся, бо 25-й багато ходить, а тим добиратися скоро. Тому ми називаємо його маленький таксі. Водій автобуса Андрій розповідає, на цьому маршруті працює від самого початку. Раніше їздив на лазі. Одним з перших Андрій випробовував і електрон. Каже, час покаже, але загалом у них із напарником до нової машини зауважень майже немає. А ті, що є, обіцяли виправити. Ми їм багато зауважень дали перед тим, як ми їх забирали. Ми їм казали, що доробити в автобусі, бо ми вже ж такі мали автобуси. Ми теж казали, щоб нам прискорили відкриття дверей і закриття. Щоб прискорили повільно. Бачите, як так повільно відкривається і закривається. Та пасажирам це не надто заважає. Класно, м'яко, нічого не скрипить, нічого не гримить. Добре, що є такі.
хай міняють односитики. Всі, щоправда, не замінять, але електронів на цьому маршруті суттєво побільшає. Всі 10 придбаних АТП автобусів працюватимуть на третьому А. Однак спершу потрібно дооформити документи. Два моменти. Тобто встановлення GPS-трекерів, щоб ми могли відслідковувати рух автобусів, тому що без них це є обов'язково. І книжки обліку розрахункових операцій для податкової, тому що касові операції проводити без них також водій не може. Скоріш за все, автобуси вийдуть на маршрут вже наступного тижня. Місту ж партія нового транспорту обійшлася у 36 мільйонів гривень. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Якщо ви будете старанно заощаджувати, щоправда, у великих купюрах, ймовірно, назбираєте собі на хату. Галина Дудар запрошує на виставку «Скарбонка на хатку» до галереї, кав'ярні, щось цікаве. Це такий будинок магічний, будинок-копілка, скарбонка, де збираєш туди гроші і маєш і машину, і хатку. Добре, а що за кути? А це кути, які приносять удачу, тут на долари, а тут на євро. Збираєш собі. Чорні кути приносять? Так, чорні обов'язково. Галина Дудар для шанувальників просто Галка. Так її називали ще в коледжі Труша, і студенти, і викладачі, пропонує глядачу серію скарбничок. Людина, кожен митець мріє про щось своє, хатинку, майстерню. І... Тебе ще немає? У мене вже є хатинка. Домріялась? Так. І собі таку має скарбничку вдома, на ню дивиться, такий будинок скарбничка дивиться, і збирає, і мріє, і воно потім збувається. Це чи не 10-та виставка Галки? Вона створила її за лічені дні. Тато зробив мені будинки, я просто думала, що намалювати, а потім так за 3 дні і намалювала. А це такий львівський будиночок, Біг Бен львівський я назвала, тут така емалька, робив львівський ювелір Олекса Місько. За пензля дівчині служать звичайна виделка, зубочистка, гребінець та навіть банківська картка, а її матеріал – будівельна шпаклівка та олійна чи акрилова фарби поверх. Ну, може бути якесь таке поле. А там ззаді якісь вітряки крутяться так сильно. Після закінчення Академії мистецтв мисткиня взялася навчати свого ремесла і дітей, і підлітків. А викладачі, знані митці Микола Андрущенко та Любомир Медвідь покликали дівчину до спілки художників. Я мрію, щоб всі люди, що мріють, щоб все збувалося в них, бо це основне. Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Могло бути більше. Донецький «Шахтар» у домашньому матчі кваліфікації Ліги чемпіонів здолав «Янг Бойз», переправивши у ворота швейцарців 2 м'ячі. Попри те, що гірники змарнували багато гольових моментів, все ж забезпечили собі доволі комфортний гандикап перед виїзним поєдинком. А яка атмосфера панувала у Львові на першому єврокубковому матчі сезону – дивіться далі. На євродуель між гірниками та бджолами зібрались трохи більше 7 000 вболівальників, що стало антирекордом відвідуваності Єврокубків в нашому місті. Зокрема, розлякував глядачів рясний дощ, який не вщухав кілька годин поспіль. Та все ж знайшлися ті, хто обрав живі емоції. Вже Львів заскучав за Єврокубками, за Лігою чемпіонів. Нам дуже приємно, що Львів знову буде приймати хорошу, класну гру. Завдяки «Шахтарю», адже «Шахтар» зараз повноцінно стає львівською командою. Дехто не полінувався задля матчу здолати 1000 кілометрів. Бо ж українська команда, бо ж Ліга чемпіонів. От хотіли малого, щоб він побачив справжній український футбол. І він вболіває досить давно за команду «Шахтар», тому вирішили. Так склалося. Так що дощ цьому ніяк не може заважити. В «Шахтарі» мені дуже подобається Дар'я Осерна, але і також Тассон і Едуардо. Я від них очікую голів, це точно. Та ні, може похлопати, але так кричалок нічого такого не приготував. Перші 15 хвилин зустрічі змусили фанів помаранчево-чорних хвилюватися. У дебюті гості створили кілька небезпечних моментів, та підопічні Фонсеки зуміли перехопити ініціативу. І на 27-й хвилині Бернард, скориставшись блискучим пасом від Фреда, відкрив рахунок.
Шахтар нас нічим не здивував, але ми дещо здивували його, адже дуже потужно провели стартову фазу матчу. Ми мали 4 чи 5 кутових, за яких були нагоди відкрити рахунок. Та після цього суперник показав чудовий відсоток виграних єдиноборств. Водночас футболісти суперника додали швидкості у центрі поля, почали грати агресивніше, і ми просто не змогли втримувати цей темп, як робили це раніше. По перерві гірники продовжували домінувати на полі. І на 75-й хвилині таки подвоїли перевагу. Після передачі Степаненка у порожні ворота забив Селезньов. До фінального свистка господарі кілька разів відверто пробачали Young Boys. Тож зустріч так і завершилась із рахунком 2-0. Завжди добре бути попереду, добре не пропускати. Це надає нам перевагу напередодні другої зустрічі. Вона буде у Швейцарії. Вболівальники підтримуватимуть Young Boys. До того ж, матч проходитиме на синтетичному полі, до чого ми не звикли. Певно, цифри говорять, що в нас велика перевага. Але варто також враховувати й інші фактори. Матч-відповідь відбудеться 3 серпня у Берні. Сподіваємось, українській команді усміхнеться і сонце, і фортуна. Марічка Думач, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Львівський тягне зуб, готується встановити рекорд Гіннеса. Олег Шкавиш потягне зубами 2 чудопоїзди, в яких сидітимуть діти. Це буде вже 8-й рекорд силача, проте цього разу у рекордсмена благодійна мета. Таким дійством він хоче допомогти зібрати кошти на лікування дітей з онкологічними недугами. Сьогодні тягне зуб готувався до встановлення нового досягнення України, яке претендуватиме на рекорд Гіннеса. Давай, мощно, зриваєш, тянеш, борешся до кінця. Тянеш. Давай, пішов. Пішов. Рекорд заради життя. Таким гаслом керується львівський тягнезуб. Сьогодні лікар-педіатр тренувався тягнути зубами одночасно 2 поїзди всередині з дітьми. Раніше такого рекорду ще ніхто не встановлював. Яка буде дистанція, це не має значення. Є мета просто зрушити і потягнути, скільки зможе. Оскільки цього рекорду ще ніхто не ставив. За сам рекорд ніхто грошей не дає і він не зможе вносити як донор, як меценат, але ми зможемо привернути увагу потенційних меценатів. Для того, щоб побити свій попередній рекорд, Олегові потрібно протягнути 17 тонн. Для першої спроби на тренування запросили близько 40 дітей. Мені цікаво, як це буде, коли спортсмен тягне нас всіх. Емоції зараз так, і хвилювання, і туди-сюди так. Хочу подивитися так. З першої спроби тягне зубу вдалося зрушити з місця лише перший поїзд, а от наступні дві далися вже легше. Давай, пішов, тягнеш, давай. Борися з ним, давай, тягнеш. Мені сподобалося. Якось не так, як машина їде. Відрізняється. Якось дуже плавно. Він проїхав пару метрів і це було круто. Це було дійсно круто. А от сам тягнезуб від свого досягнення не в захваті, тому проведе ще 2 тренування. Я не задоволений сьогоднішнім цим. Трошки вдалося потягнути, навіть другий трошки їхав, але хотілося б, щоб це була більша відстань. Вся суть не в мені. Я викладався як міг. Я можу тягнути їх, навіть більше вагу, але тут справа просто в нерівній поверхні. Встановлювати офіційний рекорд тягнезуб буде 6 серпня біля оперного театру. Захід буде початком благодійного марафону під гаслом «Разом потягнемо». Олег молодець! Христина Ненич, Юрій Задвірний. Головні новини Львова. А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Так і наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.ком».